Другий етап вищої ліги з баскетболу стартує у Луцьку. 29 і 30 березня наші баскетболісти зіграють на домашньому майданчику із Кривим Рогом. Минулого тижня луцька команда зустрілася на виїзді із лідером вищої ліги Кам'янським. Ці ігри були для наших спортсменів досить непростими. Обидва матчі завершилися поразкою для Старого Луцька. Головний тренер лучан Володимир Жужій досить стримано прокоментував роботу підопічних. Щодо аналізу гри, то аналізувати тут немає чого. Команда «Прометей» на дві голови сильніша за нас. Наша команда, як з'ясувалося, була не готовою до тієї агресії, до того захисту, яку запропонувала команда «Прометей». Тому дві провальні гри з нашого боку. Дуже багато запитань до багатьох людей. Прийдешні матчі із баскетболістами Кривого Рогу будуть також нелегкими, оскільки нині суперники випереджують Старий Луцьк на 4 сходинки у турнірній таблиці. Початок першої гри у п'ятницю о 20-й годині в ігровій залі обласної ДЮСШ.